Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні хочу розказати і поділитися дуже важливою інформацією для всіх іноземців, хто тут проживає в Чехії вже досить давно і хоче здати екзамен на тривалий побут. Тож сьогодні інформація саме про це. Не перемикайтесь! Друзі, ще раніше я робив відео з приводу того, що буде екзамен у Чехії на тривалий побут платний. З 1 січня ціна його буде становити 3300 крон. Але сьогодні не про це, сьогодні про онлайн-реєстрацію, тобто заявку на іспит А2 для постійного місця проживання. З'явилася офіційна інформація, і сьогодні я вам про неї розкажу. Тож, охочих скласти іспит, як ви знаєте, дуже багато в Чехії. Зареєструватися на цей іспит було дуже складно. Треба було ловити терміни на сайтах, це було досить важко, робилися там різні чат-боти і так далі. Але зараз все із січня 2024 року змінилося. Спосіб реєстрації тепер інший, і сьогодні я про нього буду вам розказувати. Що тепер треба робити? В принципі, тепер стежити за датами на сайті не потрібно, це дуже крута новина. Реєстрація на іспит тепер буде проводитися наступним чином. Перше. Треба буде зареєструватися в будь-який час, абсолютно без обмежень, тобто все набагато стає простіше. У реєстраційній онлайн-формі треба обрати, в якій школі ви хочете скласти іспит. Далі, після завершення онлайн-реєстрації вам прийде повідомлення на ваш емейл, який ви вкажете в цій реєстрації. Як тільки в екзаменаційній установі, тобто школі, з'явиться вільне місце, заявка буде створена автоматично. І ви отримаєте підтвердження. Онлайн-заявки створюються в залежності від порядку, в якому зареєструвалися кандидати. Це, до речі, дуже круто. Потім школа зв'яжеться з вами, і ви разом з школою завершите заявку на іспит. В будь-який момент ви можете зайти на сторінку цього сайту та перевірити статус вашої реєстрації, тобто заявки, щоб дізнатися, скільки кандидатів перед вами. Зараз я вам покажу цей сайт, цю реєстрацію. Я цього робити не буду, тому що ми вже це пройшли, ми вже це зробили, цей здали екзамен, про це я також розповідав на нашому каналі. Тож, переходимо на реєстрацію. Так, зараз ми знаходимося на сайті на реєстрацію. Як ви бачите, це сайт частина про цізинці. Так все ось виглядає, всю інформацію, яку я вам зачитав, ось вона є. Посилання я також залишу під цим відео. Бачите, кнопочка реєстрація, заходимо на неї і бачимо. Онлайн-реєстрація, зараз виконано 3915 реєстрацій. Це не так мало, як здається, але я рекомендую тим людям, які планують, наприклад, отримувати в наступному році тривалий побут, то вже реєструватися, щоб школа вас змогла зареєструвати на якийсь із днів. Як правило, я думаю, це близько півроку, можливо менше, можливо більше, в залежності від того, як будуть заповнюватися міста. Дивіться, школа. Якщо вам не важливо, в яку школу ви хочете поїхати, тобто це буде по всій Чехії, ви можете цей пункт так залишити, от мені не важливо, в якій школі складати іспит. Якщо ж ви хочете обрати якусь окрему, то ви нажимаєте крестик і обираєте одну із школ. От всі школи можна прорахувати, їх тут багато, більше ніж 14, це 100%. От, вибираєте якусь конкретну школу, яку ви хочете, і тоді заявка створюється конкретно під цю школу. Ну, наприклад, візьмемо от Градець Кралове. І ось вони тут пишуть: позор, приглашка буде витворена поуже на школах, які ви вибрали, на приглашку мусите чекати дел. То те, що я і сказав, ця приглашка буде зроблена спеціально для цієї школи. Далі, ім'я та прізвище. Пишете, як у вас у закордонному паспорті, англійськими буквами, номер закордонного паспорта, тобто серія, громадянство Україна, стать чоловік, жінка, дата народження, день, місяць, рік, телефон чеський обов'язково. Я думаю, вже всі, хто мають тут варіанти для тривалого побуту, тож мають телефон чеський уже у себе. Електронна пошта і адреса для відправлення сертифіката – це ваша поштова адреса, тобто ваша прописка, де ви прописані. Вулиця, номер будинку, населений пункт, поштовий індекс, ну, держава Чеська Республіка. Далі ставите галочку «Я знайомився» і завершите реєстрацію. І потім вам на вашу електронну пошту прийде лист.
Тобто нічого складного тут взагалі немає, все дуже просто. Взяли, зареєструвалися, з'явиться у вас тут реєстрація. Потім, он, бачите, є на цьому ж сайті перевірка статусу реєстрації. Ви переходите сюди, вводите або номер паспорта, або верифікаційний код, який прийде вам на електронну пошту, і перевіряєте статус. Так що, друзі, це дуже крута новина. Я думаю, вона полегшить вам життя тим людям, хто, звичайно, хоче здавати екзамен на тривалий побут. Це набагато краще, ніж сидіти та моніторити сайти днями та ночами, ловити ті дати, ті вільні місця в школах і так далі. Тож дивіться, реєструйтеся, обов'язково напишіть, чи вдалося, чи не вдалося, і за скільки приблизно виходить, якщо ви прийшли реєстрацію, і коли вам назначили дату, скільки проходить часу. Це також важливо писати в коментарях, щоб інші люди, хто буде це робити, розуміли, скільки приблизно виходить часу на від реєстрації до екзамена. Так що всім удачі в екзаменах, боятися нічого не треба. Підготовчі матеріали також можете знайти на цьому сайті чи стінь на процизинці.cz. Там вся інформація є. Екзамен не важкий, про нього ми розказували. Нічого там складного немає. Головне робити все правильно та уважно. Не спішіть, все вийде. Тож, друзі, у мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підтримувати це та наші інші відео своїми вподобайками. Підписуйтесь, хто цього не зробив. Зустрінемося в наступних випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.